Дракони в небі. Більше 80 летючих об'єктів піднялися над Тернівкою. На фестивалі повітряних зміїв можна було побачити і героїв мультфільмів, і складні 3D-фігури. З їхніми творцями спілкувався Андрій Бережний. Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Павлоград, Нікополь та інші міста області. Команди зі всієї Дніпропетровщини з'їхалися до Тернівки. Тут, на третьому міжрегіональному фестивалі «Унесені вітром», вони демонструють власноруч сконструйованих летючих зміїв. Кривий Ріг. Команда станції юних техніків Долбінецького району. В течение многих лет команда чемпіон України. Антон на фестиваль приїхав з Дніпра. Майстрував свого повітряного змія майже місяць. Каже, така конструкція відрізняється від інших складністю управління. Спеціально зробив її в патріотичних кольорах. Це небольшой змій, так що ми його робили десь місяць. Якщо сильний вітер, то дуже високо його підіймати не треба. Іначе він или просто упадет. А от для змія, якого сконструював В'ячеслав Володимирович, потрібен особливий вітер. Управлять несложно, вітер нужно правильный. Самый правильный ветер – это на берегу моря, конечно. Но мы в уголке, у нас турбулентность и не дает поднять высоко. Змагалися у номінаціях «Повітряний ас», «Майстерність управління у повітрі», «Володар неба», «Найяскравіша повітряна фігура», «Найбільший змій» та інші. Організатори кажуть, захід присвятили миру в Україні. Є вітер, є голубое небо, є чувство польоту. Вселяє, знаєте, таку надію, мабуть, в кожного. І в спортсменів, і в зрителей, що тот негатив, який є, він, ну, освободить. От нього можна освободитися, як от освободив, от відпускає змія в небо. Цього року фестиваль пройшов в день 85-річчя руху юних техніків на Дніпропетровщині. У змаганнях взяли участь більше півтори сотні учасників. Андрій Бережний, Тетяна Мельникова. Деталі.